Всім доброго дня. Ця доба була така неспокійна. Було багато повітряних тривог. Сьогодні зранку був нанесений такий ракетний удар по нашій Одещині. Більш конкретна інформація буде пізніше. Для нашої громади, Южинської територіальної громади, слава Богу, все обійшлось. Ми працюємо в штатному режимі. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам і нашому штабу, який працює з переселенцями, з тимчасово переміщеними особами. А в нас таких людей вже більше тисячі в нашій громаді. І особливо я хотів би відзначити в останнім часом наші церковні парафії, які дуже активно підключились до цієї програми, і вони працюють по виділенню гуманітарної допомоги як переселенцям, так і нашим жителям, які в цьому потребують. Тільки разом до перемоги. Слава Україні, хороших вихідних і до зустрічі.